Уявіть, що ви лежите на лікарняному ліжку. Ви повністю беззахисні. Раптом у палату заходить він. Ідеальний лікар. Молодий, харизматичний блондин із білосніжною посмішкою. Він лагідно з вами вітається, перевіряє крапельницю і робить один маленький укол. Ви засинаєте, відчуваючи полегшення. Але ви більше ніколи не прокинетеся. Червень 1997 року. Міжнародний аеропорт Охара, Чикаго. Пасажири рейсу до Саудовської Аравії спокійно проходять реєстрацію. Серед них чарівний усміхнений лікар, який летить до Дахрана. Нещодавно він отримав офіційне запрошення на посаду терапевта-консультанта у королівському шпиталі. Але за секунду до посадки його оточують агенти ФБР. Вони шукали його по всьому світу. Не як шахрая і не як шпигуна. Вони затримали людину, яка перетворила клятву Гіппократа на ліцензію на серійні вбивства. Для колег та пацієнтів він був геніальним доктором Джозефом Адамсом, неймовірно харизматичним, працьовитим та чуйним. Його обожнювали жінки та поважали професори. Але ФБР знала його справжнє ім'я – Майкл Сванго, соціопат з найвищим рівнем IQ, який протягом 15 років вів страшну подвійну гру. Він лікував людей удень і хладнокровно труїв їх уночі. Причому не лише пацієнтів, а й власних друзів та колег, які працювали з ним в одній ординаторській. Під час обшуку його ручної поклажі серед медичних документів оперативники знаходять звичайний робочий блокнот. Але те, що було написано всередині, змусило здригнутися навіть досвідчених детективів. Сьогодні ми відкриємо досьє, яке американські спецслужби намагалися закрити якомога швидше, щоб уникнути тотального колапсу медичної системи США. Як випускник престижного вишу умудрився отруїти своїх колег і вийти сухим із води. Як, перебуваючи в міжнародному розшуку, він обманув систему і знову влаштувався працювати в лікарню. Влаштовуйтесь зручніше. Ви на каналі Анатомія злочину. І сьогодні ми розберемо історію одного з найвитонченіших серійних вбивств в історії медицини. І щоб розібратися в справі, нам доведеться повернутися на 40 років назад, у дитинство Майкла, де й були посіяні перші зерна його майбутнього безумства. Майкл Сванго народився у штаті Вашингтон, але все його свідоме життя та юність пройшли в тихому містечку Квінсі, штат Іллінойс. Корні безумства Майкла ховалися саме за зачиненими дверима його родинного будинку в Іллінойсі. Його батько, Джон Сванго, був ветераном війни у В'єтнамі та офіцером військової розвідки. Удома він встановив жорстоку тиранію, армійська дисципліна, постійний контроль і повне придушення емоцій. Страшніше було інше. Батько привіз із війни сотні задокументованих жахіть, фотографій понівечених тіл, спалених селищ та страт. Маленький Майкл годинами сидів поруч із батьком, розглядаючи ці знімки. Поки інші діти збирали картки з бейсболістами, Майкл почав вести власні альбоми. Він вирізав із газет хроніки найкривавіших ДТП, авіакатастроф та смертних карт. Саме тоді в голові хлопчика сформувався страшний сув у психіці. Смерть – це не трагедія. Смерть – це найвищий прояв сили. І коли Майкл виріс, він обрав професію лікаря не для того, щоб рятувати. Він обрав її, щоб отримати абсолютну, майже божественну владу над життям і смертю інших людей. Після блискучої служби в морській піхоті Сванго все ж таки вирішує йти в медицину, і у 1970 році він вступає до медичної школи університету Південного Іллінойсу. І ось тут починаються перші тривожні дзвіночки. В університеті колеги помічають дивну річ. Сванго майже не цікавиться лікуванням людей. Проте, коли хтось із пацієнтів помирає, його очі буквально світяться від щастя. Він отримав серед студентів прізвисько 007, як Джеймс Бонд, але з чорним
гумором. Однокурсники жартували, що Сванго має ліцензію на вбивство, бо кожен пацієнт, якого йому доручили, чомусь раптово опинявся в морзі. Перед самим випуском Сванго ледь не вигнали. Виявилося, що він повністю сфальсифікував свою дипломну роботу з хірургії, просто вигадавши дані з голови. Але Майкл увімкнув свою неймовірну харизму, найняв адвоката, подав до суду на університет і змусив керівництво видати йому диплом лікаря. Система охорони здоров'я США зробила першу фатальну помилку. У 1983 році дипломований лікар Майкл Сванго влаштовується на роботу в престижний медичний центр Університету Огайо. 14 січня 1984 року 19-річна гімнастка Синтія Магі лежить у палаті медичного центру Огайо. Вона вижила в серйозній ДТП і вже готується до виписки. Лікарі кажуть, що її життю нічого не загрожує. Вона заплющує очі, щоб відпочити. У цей момент до палати заходить чарівний інтерн Майкл Сванго. Він дістає шприц, вводить дозу калію в її капельницю і спокійно дивиться, як серце дівчини робить свій останній удар. Синтія стала першою офіційною підтвердженою жертвою доктора Смерть. У лікарні починається справжня містика. Пацієнти, які йшли на поправку після легких операцій, раптово вмирали під час нічних чергувань Сванго. Медсестри почали помічати, що Майкл постійно крутиться біля пацієнтів з невідомими шприцами. Але керівництво лікарні ігнорувало скарги, боячись судових позовів за халатність. Керівництво лікарні проводить внутрішнє розслідування і все заминає. Вони просто просять Сванго піти після закінчення річного контракту. Отже, у жовтні 1984 року ображений Майкл Сванго влаштовується працювати на станцію швидкої допомоги в Огайо. В один із днів він вирішує проявити турботу про колег і приносить в офіс велику коробку свіжих апетитних пончиків. Розчулені колеги миттєво розбирають частування, але вже за 15 хвилин офіс перетворюється на пекло. 4 парамедиків охоплюють дикі судоми, нестерпний біль у шлунку та блювота. Їх доводиться рятувати власноруч. Сам Сванго до пончиків навіть не доторкнувся, заявивши, що просто не голодний. За кілька днів ситуація повторюється, цього разу після чаю, який Майкл люб'язно приготував для зміни. Один із занепокоєних медиків таємно забирає залишки напою на експертизу. Результати шокують. Чай буквально кишив смертельною дозою миш'яку. Під час обшуку в його підвалі та шафці знайшли цілу лабораторію. Ампули з ядом, солями важких металів та книги з рецептами середньовічних отруєнь. В своєму щоденнику Сванго з цинізмом напише: «Було неймовірно забавно спостерігати за їхніми судомами. Шкода, що доза виявилася занадто слабкою». У 1985 році Майкла Сванго засудили, але всього на 5 років за навмисне отруєння колег. За вбивство пацієнтів його навіть не судили, бо доказів забракло. Ви думаєте, що після в'язниці шлях у медицину для Сванго був закритий назавжди? Якби не так. У 1989 році Майкл виходить на волю, відбувши термін за отруєння колег в Огайо. Його медична ліцензія анульована, шлях до американських лікарень закритий. Сванго переїжджає до штату Вірджинія, де влаштовується звичайним лаборантом у вугільну компанію. Саме там, у серпні 1991 року, він знайомиться з Крістін Кіні, молодою медсестрою з відділення інтенсивної терапії. Сванго повністю зачаровує дівчину. Про його кримінальне минуле ні Крістін, ні її родина на той момент навіть не здогадуються. Проте жага повернутися до кабінетів та пацієнтів бере гору. На початку 92-го року Сванго офіційно змінює ім'я на Деніала Адамса
Він власноруч підробляє документи про судимість, вказуючи, що відсидів усього 6 місяців за звичайну бійку в барі. Разом із Крістін вони переїжджають до Південної Дакоти. Завдяки фальшивому досьє Адамса приймають на роботу в медичну школу місцевого університету. Але обман триває недовго. У листопаді 92-го року на американському телебаченні виходить гучний випуск програми «20 на 20», присвячений злочинам Сванго в Огайо. Колеги та керівництво університету впізнають його на екрані. Сванго негайно звільняють із позором. У цей же момент уся жахлива правда про минуле нареченого відкривається і для Крістін. З цього моменту життя дівчини перетворюється на кошмар. Її фізичне та психічне здоров'я стрімко руйнується. Крістін страждає від постійних мігреней, нестерпної нудоти та нападів паніки. Вона починає підозрювати Майкла і у своєму таємному щоденнику пише: «Я кохаю його, але мені здається, що поруч зі мною живе абсолютне зло». Дівчина не розуміла, що коханий щодня підсипає її у їжу миш'як. Зрештою, 15 липня 1993 року, не витримавши цього виснаження, Крістін їде до матері в Огайо і накладає на себе руки в одному з міських парків. Токсикологічна експертиза згодом виявить у її організмі смертельну концентрацію миш'яку. Сванго навіть не з'являється на похорон дівчини. Він знову пакує валізи, тікає до штату Нью-Йорк і бере друге вигадане ім'я – Джек Кірк. Під цим іменем він успішно влаштовується в госпіталь ветеранів у Нортпорті, де доктор Смерть знову отримує прямий доступ до беззахисних людей. Отже, восени 1993 року Майкл Сванго, тепер уже як Джек Кірк, знову обводить навколо пальця американську бюрократію. Він підробляє рекомендаційні листи та влаштовується в госпіталь ветеранів у Нортпорті, штат Нью-Йорк. Медична система вкотре виявляє фатальну халатність. Ніхто не перевіряє його відбитки пальців і не звіряє нове ім'я з базою даних судимостей. Уже за кілька місяців у госпіталі починається хвиля дивних смертей. Пацієнти похилого віку, які впевнено йшли на поправку, раптово помирають від зупинки серця під час нічних чергувань Кірка. Медсестри знову починають помічати знайомі симптоми, але керівництво закладу, боячись репутаційних втрат, зволікає з розслідуванням. Саме у Нортпорті Сванго остаточно втрачає контроль над своєю манією. Він убивав людей не просто під час чергувань. Він приходив у госпіталь заради цього навіть у свої офіційні вихідні дні. Найвідоміший став моторошний випадок із ветераном Джорджем Сіано. Чоловік успішно одужував, і того дня Сванго взагалі не мав бути на роботі. Проте він приїхав у шпиталь у цивільному одязі, зайшов до палати Сіано і ввів йому щось у крапельниць. Уже за кілька хвилин у ветерана почалися страшні судоми. Коли медсестри прибігли на крики і почали реанімацію, Сванго не втік. Він залишився в палаті, сперся на стіну і з дивною посмішкою спокійно спостерігав за агонією пацієнта та панікою персоналу. Поки лікарі боролися за життя людини, Джек Кірк просто насолоджувався видовищем. Пізніше колеги згадають цей погляд, який став першим серйозним тривожним дзвінком для внутрішнього розслідування госпіталю. Усе змінюється на початку 1994 року. Сванго припускається помилки, і він починає відверто знущатися з колег, підмішуючи їм токсини в каву. Коли лікарі госпіталю масово лягають із важкими отруєннями, адміністрація нарешті виправляє свою помилку і звільняє його. Більше того, ФБР офіційно відкриває проти Сванго федеральну справу, його оголошують у розшук, але доктор Смерть знову виявляється на крок попереду. Він пакує речі, купує фальшиві паспорти, тікає з країни. Спочатку до Замбії, а потім до Зимбабве.
За допомогою чергової порції підроблених документів він влаштовується лікарем у місіонерську лікарню Мнене. Місцеві жителі бідних селищ вважали білого доктора справжнім рятівником, Богом, який спустився з небес. Вони буквально молилися на нього. Вони не знали, що цей святий привіз із собою валізи, забиті токсинами. У Зімбабве Сванго відчув повну безкарність. Там не було сучасних лабораторій, ніхто не робив токсологічних експертиз після смерті. Якщо пацієнт вмирав, усе списувалося на малярію чи ВІЛ. Сванго експериментував на людях, як хотів. Він змішував ліки, перевіряючи, скільки хвилин людина проживе в конвульсіях. За оцінками експертів, в Африці він міг убити до 40 людей. Саме там в Африці його ледь не заскочили на гарячому. Один із пацієнтів, Кеніас Мзезева, раптом прокинувся вночі і побачив, як Сванго встромляє голку йому в руку. Перш ніж піти, доктор Смерть цинічно помахав йому рукою на прощання. За хвилину пацієнта розбив параліч, але він устиг крикнути. Медсестри врятували Кеніаса, і той указав на американця. Керівник шпиталю, доктор Крістофер Зішарі, провів внутрішній аудит та негайно відсторонив Сванго від роботи, викликавши поліцію. Правоохоронці з ордером перевернули догори дригом кімнату американця і знайшли там справжній склад контрабандних ліків, шприців та небезпечних речовин. Монстра викрили, але замість каяття Сванго подав на лікарню в суд за незаконне звільнення. Він виграв цей суд, забрав гроші і утік до Намібії. Поки Зімбабве готували офіційні звинувачення в отруєнні, Сванго вже був далеко. Через Замбію він тікає до Намібії. Там, використовуючи фальшиве ім'я, він намагається знайти тимчасову медичну практику в глушині, щоб перечекати шторм. Проте, відчуваючи, що Інтерпол дихає в спину, а саме з Намібії Сванго робить свій останній хід – надсилає підроблене резюме до Саудівської Аравії. Він отримує контракт і вилітає на Близький Схід, навіть не підозрюючи, що цей маршрут приведе його в кайданки ФБР. Літак до Саудовської Аравії робить транзитну посадку в аеропорту Охара, Чикаго, США. Він думав, що про нього вже забули, але ФБР чекало на нього 3 роки. Щойно Сванго зійшов з трапу літака, на його зап'ястях закрилися наручники. В його валізі знайшли щоденник. Там його рукою було написано: «Мені подобається запах солодкої смерті в палаті. Це єдиний момент, коли я відчуваю себе живим». Судовий процес триває кілька років. Адвокати намагалися списати все на лікарські помилки, але прокурори підняли досьє за 15 років. Він тікав від правосуддя США, переховувався в Африці, міняв імена та підробляв документи. Він був упевнений, що лікарі та лікарні, боячись судових позовів і скандалів, мовчатимуть вічно. І вони насправді мовчали. Але Сванго припустився однієї, фатальної для себе помилки. Його нарцисизм і гординя виявилися сильнішими за інстинкт самозбереження. Усі ці роки він не міг утриматися від того, щоб не задокументувати свій тріумф над людським життям. Коли слідчі отримали доступ до його речей та провели фінальні обшуки, вони нарешті склали пазл докупи. Головним доказом обвинувачення стали не лише експертизи тіл, які довелося ексгумувати, а саме його таємні щоденники. Ті самі блокноти, де чорним по білому було розписано рецепти отрут та його власні емоції. Захист Сванго намагався довести, що ці записи – лише хворі фантазії чи уривки з нелітературного роману. Проте прокурори змогли довести, кожен такий запис дивовижним чином збігався з датами раптових смертей його пацієнтів. У 2000 році, усвідомивши, що проти власних щоденників у нього немає жодних шансів, доктор Смерть пішов на угоду зі слідством, щоб уникнути смертної кари.
Він визнав провину у 4 убивствах, хоча реальна кількість його жертв, за оцінками ФБР, може сягати 60 людей. Суд виніс вирок – 3 довічних терміни без права умовно-дострокового звільнення. Сьогодні Майкл Сванго відбуває покарання у найжорстокішій тюрмі США – адміністративний максимум у Флоренції, штат Колорадо. Це місце називають Алькатрасом скелястих гір. Тут утримують найнебезпечніших терористів та лідерів картелей. Сванго проводить 23 години на добу в повністю ізольованій бетонній камері. Там немає пацієнтів, немає ліків і немає шприців. Єдине, що в нього залишилося, це спогади про те, як колись у білому халаті він вирішував, кому жити, а кому померти. Історія Майкла Сванго – це страшне нагадування про те, що монстри не завжди ховаються в темних провулках. Іноді вони носять білі халати, мають медичні дипломи і посміхаються нам перед тим, як ввести смертельну дозу отрути. Скільки точно людей убив доктор Смерть, невідомо й досі. Що ви думаєте про цю історію? Чому лікарні так довго замовчували його злочини? Пишіть свою думку в коментарях. Обов'язково ставте лайк, якщо відео було для вас цікавим, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розслідування в стилі True Crime. Бережіть себе, до зустрічі!